И у меня вопрос открытый. А сколько украинцев погибло от этой так называемой медицинской реформы? И почему таких чиновников времен Супрун все-таки к уголовной ответственности как-то не подталкивали потихонечку? Потому что здесь вопрос конкретно уже в уголовном деле. Пане Дмитро, до цього ще називався глюцид. Ви модеруйте, я тоді буду долучатися. Я не буду, в мене є дві тези. Перше, я не буду якось коментувати оціночні нісенітниці, які я чую. А якщо подібно говорити, то звісно, де ви бачите якесь оціночне суждення? От всім і збільшити там на скількість відсотків, це неефективний спосіб зміни якості надання медичної допомоги. Що дбала можливо, власне, лише якщо ми будемо говорити лише про фінансування системи, лише про фінансову складову мотивацію, вона не буде міняти принципово якість медичної освіти. Без освіти лише гроші неефективно мінятимуть систему охорони здоров'я. Тепер, якщо говорити про іншу сторону справи, якщо говорити про там якийсь дефіцит фінансування, дефіцит грошей в системі, якщо їх розмазувати рівномірно і ділити між всіма гравцями, це не є справедливо. Смисл же цієї реформи полягав в тому, що ти більше працюєш, більше заробляєш. Лікар більше працює, він більше отримує. Лікарня більше виконує складних втручань, більше отримує. Це ж логічно. Якщо більше пацієнтів потрапляє до лікарні, відповідно, за пацієнтами туди ж і більше фінансування, щоб покривати ті втручання і те лікування, яке пацієнти отримують в лікарнях. Ось, власне, ось суть цієї реформи. Замість рівномірного і несправедливого розподілу, гроші повинні йти туди, де вони будуть і ефективно використані. І нарешті остання теза. Команда Міністерства охорони здоров'я, команда Уляни Супрун подала відставку 1,5 роки тому. Це вже згадувати про Уляну і про нас. У тих, хто зараз є при владі, було 1,5 року. Було б бажання, або була б експертність, або була б здатність, то можна було б поміняти і зробити краще, зробити інакше. Зараз будь-які маніпулюєте, тому що як тільки Степан сказав, що второй етап медицинської реформи, вона до подій 1,5-річної давності не має ніякого відношення. Якби хотіли, якби могли, то зробили б так, як було б добре. Это, понимаете, в чем дело? Вот вы манипулируете, причем элементарно, потому что вы прекрасно знаете, что как только Степанов обозначил, что медицинская реформа, особенно ее второй этап, это гибель для украинской медицины, тогда все, понимаешь ли, вот это сообщество... Подождите, я просто отвечу. Так нет, тогда, получается, все возмущались и чуть ли не что вы требовали о том, чтобы продолжили медицинскую реформу. Это раз. И поэтому у меня к вам такой вопрос. Вот вы прекрасно понимаете, что медицинская реформа, по сути, привела к коллапсу, который заключается в том, что часть больниц у нас фактически остались без денег с учетом второго этапа медицинской реформы. Потому что фактически департамент здравоохранения пинает, что они не имеют права финансировать, потому что им бюджетный кодекс запрещает, статья 89-90, вы знаете. А получается, НСЗУ говорит, они не имеют права, потому что у них, понимаешь ли, нет оснований, потому что они еще не перешли в НКП, и таких больниц было много. Из-за этого тысячи украинцев фактически не получили медицинскую помощь. Многие из этих людей погибли. И как вы считаете, нужно ли привлекать вот этих чиновников, которые сделали медицинскую реформу, конечно же, это команда Ульяны Супрун, к уголовной ответственности? И если нет, так аргументируйте почему, мне просто интересно. Да ви говорите нісенітниці, цього немає сенсу коментувати. Я хочу не коментарі, я хочу ответ от вас. Власне, до справедливого розподілу коштів. Реформа дала можливість, і це на тих початках з тим фінансуванням, збільшити зарплату сімейному лікарю втричі. Реформа дала можливість вам, кожному з вас, отримати вашого сімейного лікаря, чого у вас ніколи не було. Реформа змінила стосунки лікаря і пацієнта. Завдяки реформі лікар став, сімейний лікар став зацікавлений в пацієнті. Щоб всю життя лічилися в цих сімейних лікарів, яких понаставляли в Україні. Він зацікавлений в задоволеності тими послугами, які він надає. Він хоче допомогти пацієнту. Це лише початок, це лише старт.
З установленням справедливого механізму розподілу грошей зараз можна не боятися доливати гроші в систему і таким чином піднімати заробітну платню і формувати ось ту мотивацію, про яку ви кажете. Ось тепер ми знаємо, що гроші підуть до того лідера, до якого йдуть пацієнти. От тепер ми знаємо, що гроші підуть в ту лікарню, де робляться складніші втручання там, чи лікування, туди піде більше грошей. Там, де тих пацієнтів є менше, туди піде стільки, скільки там є пацієнтів. І це є реформа справедливості. Я понимаю, почему вы хотите уйти от уголовной ответственности. Вот это, ну, как бы, это, наверное, естественное состояние, особенно чиновника бывшего, который занимал столь ответственные посты, что привело, по сути, к смертям украинцев. Вот это для меня понятно. Почему вы не хотите отвечать? Сейчас вопрос в другом. Вот вы пролоббировали, фактически, вы участвовали в команде вот этих так называемых реформаторов, которые сейчас, вот, по сути, направят в частную медицину бюджетные деньги. Такого же раньше не было, правильно? Вы же яркий представитель частной медицины, правильно? Пациент имеет право выбирать того лікаря, ту амбулаторію, власне, ту послугу, яку він обирає, яка йому потрібна. Не ваш участковий віднині повсякчас і на віки віків, а той лікар, який вам подобається. Ви ніколи не мали раніше такої можливості. Зараз у вас є можливість обрати свого сімейного лікаря, у вас є можливість звернутися до того чи іншого вузького фахівця, якого ви зараз уходите від відповіді. Я задаю прямий вопрос. Фінансувати. Подождите, от ви зараз уходите від відповіді. Прямий вопрос. Раніше була можливість государственні гроші заганяти в частну медицину, да или нет? Так они загонялись, Дмитрий, ну вы как дети тут, пане Дмитре, ну, господи, они все... Пане Олександре, хочу запитати, хто кращий міністр, Уляна Супрун чи Максим Степанов? Не, ну слушайте, это не честный вопрос на самом-то деле, это представитель команды Супрун. Але чому тоді Степанов продовжує реформу Супрун? Дело в том, что понимаете, в чем дело. Это законодательно, и это обязательство Украины. Потому что ни для кого не секрет, что это обязательство, по сути, которое взяло Зеленский и правительство. И в законе прописали всю эту хрень, которая сейчас приводит к гибели украинцев. Именно поэтому сейчас вот оппонент улыбается, потому что он понимает, что отмотать эту ситуацию уже не получится. И мы фактически вынуждены жить в этой реформе. И Степанов, когда пытался все это остановить, тогда на него все накинулись и сказали, а почему это он хочет нарушить медицинскую реформу Супрун? Почему он хочет, чтобы больницы финансировались по так называемому там, стратегическому бюджету, или вот как-то так он называется, на уровне 2018-2019 года? То есть... И вот почему-то, с учетом этой критики, с учетом того, что он в этой шизофренической медицинской реформе должен в этой логике работать, должен еще каким-то образом сделать так, чтобы больницы еще не закрывались, которые по вашей, к сожалению, инициативе и второму этапу медицинской реформы должны были закрыться. Это где-то процентов 30 больниц по всей Украине. То здесь уже, конечно, вопрос открыт у меня. Где уголовная ответственность за вот эти медицинские реформы, которые привели конкретно к смертям украинцев? Это которые, кстати, специально уничтожили статистику в медицине, чтобы это нельзя было просто посчитать и надеть вам на голову. Пане Олександре, вважаєте, можна таке провести кримінальну відповідальність? Ви нарешті завдяки НСЗУ, зараз це питання. Моє кожне слово підтверджено тим, що відбувається зараз, з учетом пандемії. Подивіться на дашборди, подивіться на статистику НСЗУ по коронавірусу, подивіться на статистику роботи сімейних лікарів та власних лікарень. Нарешті статистика стала доступною навіть от для вас там в студії зараз з телефонів. Зайдіть і подивіться. Тому якраз статистика стала прозорою і очевидною. Ну і власне, врешті я навіть не беру коментувати, бо і про дякуємо вам. Ні про геноциди, про скорості. Згадайте, це ви говорите дурниці. Я надіюсь, що прийде та влада, яка привлече до відповідальності Супрун і всю команду Супрун. Про закриття лікувальних закладів, а їхнє перепрофілювання можливе, говорить і основний закон, і закон про охорону здоров'я. Ну, учіть матчасть. Дякуємо вам, що доєдналися до нашого ефіру. Далі будемо говорити і про статистику, і не тільки. Бажаємо вам здоров'я. З нами, нагадаю, був Олександр Лінчевський, депутат.